хочемо познайомити вже із нашим гостем. Тому що до нас завітав Олександр Тодорчук, засновник UAnimals. Доброго ранку, Олександр. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, розповідайте про все спочатку, як то кажуть. Яка ідея створення руху UAnimals? Власне, UAnimals з'явився 3 роки тому, в 2016 році. Це є, по суті, гуманістичний рух. І ми піднімаємо питання захисту тварин від жорстокого поводження. Почалось все з теми заборони експлуатації тварин в цирках, потім все розширилось. Чому гуманістичний рух? Бо ми в якийсь момент зрозуміли, що коли ми кажемо «зоозахисна організація», то не зовсім зрозуміло, від кого ми захищаємо. Ми ж не заходимо в джунглі, не кажемо «лев», «зебра», «стійте», чи ми не зупиняємо якийсь метеорит, який летить на тварин. Насправді, єдина наша задача полягає в тому, аби захистити тварин від людей. А для того, щоб це зробити, потрібно трошки змінити сприйняття людей. Угу. Тобто таким чином був створений рух, і потім ви перейшли до організації маршів за права тварин, я так розумію, що в якийсь певний етап прийшли до того, що цей марш потрібен у нашій державі. Так, насправді ми не те, щоб довго до того йшли, в 2017 році вже пройшов перший всеукраїнський марш, який, власне, ну, це одна лише з небагатьох активностей UAnimals, оскільки ми розуміємо, що треба змінювати суспільство, змінювати закони в деяких питаннях, то, власне, виникло питання з проведення такого маршу. В 2017 році ми одночасно провели марш в 17 містах України. І з того моменту це стало традицією. Цього року це вже був 3-й марш. Скажіть, чи змінюється відношення людей саме до цих маршів? Чи більше стає людей, які приходять на них і підтримують? Так, з кожним роком ми бачимо все більше і більше людей. В 2017 році в Києві було близько 3 тисяч людей. Цього року, за різними підрахунками, близько 8 тисяч людей вийшло в Києві на цю акцію. Більше того, цього року здійснилась наша невеличка мрія. Участь в марші взяли всі обласні центри, контрольовані Україною, включаючи тимчасові Сєвєродонецьк і Краматорськ, і навіть включаючи полярників в Антарктиді, які до нас долучилися. Тому, звісно, і кількість людей збільшується, і кількість міст. І це, до речі, для нас дуже важливий момент, тому що більшість акцій громадських проходять лише в Києві, тобто учасники з'їжджаються всіх міст. Для нас принципово проводити це в різних містах, тому що тема гуманності – це щось, що актуальне не лише в Києві, да, а це тема, яка актуальна в будь-якому місті, містечку України. Ось останній марш був 2 тижні тому, і це вже насправді від UAnimals перетворилося на таке маленьке свято, бо приходять зі своїми домашніми тваринками, долучаються вже публічні люди, селебритіс, і ну, це вже дійсно стало таким, знаєте, традиційним вже маршем, без якого Київ не може прожити. А які все ж таки є вимоги і які є зміни, за вашими спостереженнями? Власне, на сьогоднішній день у нас, ну, ще під час першого маршу ми окреслили 11 ключових вимог, які підписали співорганізатори в усіх містах. Ці вимоги стосуються питань, які можуть бути врегульовані на державному рівні. Це заборона експлуатації тварин в цирках, дельфінаріях, контактних зоопарках, притравочних станціях, заборона хутрових ферм, запуск дієвої системи покарання за жорстоке ставлення до тварин. Тому ці 11 цілей, вони є щороку, ми збираємо підписи під зверненням до президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів, передаємо їх. Цього року, до речі, у нас так сталося, що діалог розпочався навіть до самого маршу. Ми за кілька днів до маршу проводили зустріч з Офісом президента України, проговорювали ці ініціативи, законопроекти. Тому, власне, є сподівання, що щось може змінитися. Ну, а конкретні фідбеки від влади? Ви знаєте, конкретним фідбеком від влади буде прийняття закону. Ну, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, як мінімум, готовність. Ми бачимо, ну, цей діалог, принаймні, він відбувся, це дуже важливо. Ми бачимо розуміння теми, тому що на сьогоднішній день, що мені здається, є одною з перемог, в тому числі маршу і Animals, це те, що теми, там, не знаю, заборони дельфінаріїв і цирків у владних кабінетах не викликають, принаймні, здивування. Тобто це не щось таке, не знаю, там, субкультурні питання, які цікавлять маленьких групу людей, вони абсолютно чітко розуміють, чому це важливо, і далі, правда, вже питання за тим, чи вдасться зробити так, щоб депутати підтримали ці законопроекти,
Але, скажімо, перший крок вже точно зроблено. Перший крок вже зроблено. Також ми знаємо, що в Києві вже закрили дельфінарій, тому що до нього вже не ходять. До того ж, у ваших акціях приймають участь велика кількість медіаперсон. Минулого року зірки навіть роздягалися на одному з фестивалів. Розкажіть, що це була за акція, чи планується щось цікаве із нашими селебриті цих років? Ми не зупиняємось. Насправді, звісно, для того, щоб змінити суспільство, ми привертаємо увагу усіма доступними методами. Минулого року ми робили акцію «Краще оголені, ніж в хутрі». Це, насправді, світовий формат, до якого долучалися і Мадонна, Пінк. В Україні ряд зірок, публічних персон теж долучилися до цього формату. Ми намагаємось по різним напрямам залучати різних людей, як там по хутру Анука активно виступає, по Альона підтримувала ідею заборони дельфінаріїв. Ми намагаємось в різних форматах залучати зірок і не будемо зупинятися на цьому точно. Тому слідкуйте, щось цікаве буде. Як взагалі для вас поєднувати діяльність такої організації з власною діяльністю? Тому що ми знаємо, що ви співзасновник піар-агентства. Чи знаходите ви для на це взагалі час? Так, знаходжу я час, сплю мало, але час на це є. Насправді це одна з причин, чому з'явилися UAnimals, тому що працюючи в комунікаціях, я зрозумів, що власне, хто може змінювати відношення людей до багатьох питань, якщо не люди, які розбираються в тому, як комунікувати. Тому це скоріше стало якимось таким відпочкуванням, ця громадська діяльність. Звісно, вона поєднується. Я радий, що мене підтримують і мої колеги по роботі, які долучаються до акції. Це, правда, є досить важливим. Цікаво дізнатися все ж таки якусь статистику. Можливо, вона у вас є. Скільки ось цих ось цирків з залученням тварин продовжують свою роботу в Україні, там подібних дельфінаріїв чи незаконних навіть зоопарків? У нас є з вами години 4, де, на цю розмову. Насправді, якщо коротко, зі статистикою в Україні велика проблема, тому що, наприклад, в Міністерстві культури не можуть сказати, скільки тварин в цирках зараз знаходиться. Глобально в Україні є 8 цирків державних, стаціонарних, на контрольованій Україною території, які фінансуються з державного бюджету. Це одна з проблем, тому що їм все одно, на громадську думку, вони просто ділять бюджети, а тварини не можуть сказати, скільки на них витратили. Плюс у нас є пересувні так звані шапіто з тваринами, таких кілька десятків в Україні. На сьогоднішній день їх кількість зменшується. Кобзов вже кілька років не використовує тварин в своїх шоу, вони поступово відмовляються. Тут один з найдієвіших інструментів, які ми використовуємо, це локальні заборони. Ми добиваємось заборони пересувних цирків на території міст. В Києві, наприклад, заборонені пересувні шапіто з тваринами. То є національний цирк, поки що тварин експлуатує там, але глобально інші цирки не можуть заїжджати на територію Києва, тож територія зменшується, де можна робити такі шоу, і поступово кількість цих цирків зменшується. Одеський міжнародний цирковий фестиваль вже кілька років проходить без тварин, тому в цій сфері все змінюється. Що стосується дельфінаріїв, то їх до десятка в Україні. Це, по суті, два власники ключові дельфінаріїв. За законом в Україні заборонені дельфінарії без морської води, але вони продовжують працювати навіть в Харкові і Трускавці, де стародавні укри ще не встигли викопати море. Це є проблемою України, що у нас багато законів просто не діють. Найбільше, певно, в Україні контактних зоопарків. Це десятки по всій Україні, навіть в маленьких містечках. Це велика проблема, тому що тварини там, по суті, одноразові. Тобто люди купують тварин, за ними взагалі не доглядають, немає ветеринарного догляду. І тварини просто помирають, купують нових, помирають, купують нових. Тобто фактично контактні зоопарки – це ще більша навіть проблема, можливо, ніж навіть наші державні зоопарки, наприклад. Так? Ніж державні зоопарки точно. Загалом зараз якось це поєднувати рівень зла складно, але загалом це люди, які здебільшого навіть не розуміють, що це за тварини, яким чином за ним слідкувати. Коли хтось каже про те, що це ж діти просто приходять в контактний зоопарк, уявіть собі, якщо взяти, не знаю, якого-небудь єнота і дитину, уявіть, що ви важите, не знаю, там 70 кілограм, 80, а до вас підходить істота, яка важить 500 кілограм, і починає вас просто обнімати, дергати за руки, ви отримуєте купу травм, ви стресуєте через це. Якщо у вас є вдома кіт, а до ефіру ми дізналися, що у вас обох є ця тварина вдома, ви знаєте, що більшість свого часу вона що робить? Спить. Саме так. В контактних зоопарках у тварини немає можливості взагалі жодним чином відпочивати в той час, коли вона може. Тому це правда
велика жорстокість. Щодо регулювання взагалі утримання домашніх тварин, тому що я, наприклад, знаю, що в Києві є історія про те, як жінка утримувала в однокімнатній квартирі 5 котів, 4 собаки і навіть маленького вовка, і тхір у неї жив під ліжком, і потім вона просто усипила цього вовка, а купила собі новенького. Щодо регуляції цих питань? Взагалі треба розуміти, що питання з безпритульними тваринами, з домашніми зміниться в Україні в один момент, коли буде прийнята відповідальність власників. Тому що на сьогоднішній день у нас немає, по суті, не працює система ідентифікації, реєстрації тварин. Вона якби є, але не працююча. Тому якщо людина викидає, наприклад, тварину на вулицю, то ніхто не може навіть дізнатися, чия це тварина. Да. Тому поки у нас немає ні системи стерилізації, ні системи ідентифікації. Тому, власне, це теж от серед 11 вимог у нас 3 стосуються домашніх тварин, безпритульних тварин, по яким ці питання мають бути. Що стосується вовка, то, в принципі, глобальна ідея полягає в тому, що приватним особам не можна було купувати диких тварин. Тому що на сьогоднішній день ми підняли питання зоопарків, але є багато закладів, які називаються зоопарками, але, по суті, це є багата людина, яка накупила собі просто купу тварин і називає це зоопарком, отримує їх в жахливих умовах, біологічно непристосованих для них. Тому оцей момент того, хто може купити тварину, зараз на сайтах в інтернеті, ви якщо загуглите, ви можете купити будь-яку тварину. Лева захочете купити, купите лева, а потім... Навіщо ви це, Юлія, сказали? Саша взагалі жартує, але... Ну, Олександр, які взагалі є оптимістичні у цьому моменті? Як ви вважаєте, скільки років нам потрібно, щоб ці 11 вимог поступово почали виконуватися владою? Складне питання. Я думаю, що років 5 це можна вирішити цілком, тому що багато, як мінімум, цих ініціатив мають перехідний етап. Знаєте, ключовий момент, я колись сказав одному з міністрів колишніх на зустрічі, коли мені почали розповідати про те, що от ви не розумієте, коли ви заспокоїтесь. Ми вперті. У нас одна тільки суперсила у активістів, ми вперті. Ну, якщо не сьогодні вони це зроблять, то завтра. Іншого варіанту просто немає. Єдине, що можуть робити цирки з тваринами, дельфінарії, вони можуть намагатися відтягнути цей процес, хоча він вже неминучий, тому що мова йде навіть не про одну організацію, мова йде про хвилю людей в Україні, які розуміють, що подібним знущанням жорстокості не місце в сучасному світі. Якщо говорити про кожного з нас, чим кожна людина може допомогти взагалі цьому руху, і тому, щоб ці 11 вимог були виконані? З чого починати? Ну, ви можете долучитися до UA Animals в своєму місті, ви можете просто слідкувати за сторінкою, дивитися за тими активностями. Насправді, ми максимально відкриті, тому вам не потрібно, у нас немає системи якихось парт-ячеєк чи, не знаю, інших речей. У нас дуже багато відкритих активностей, в яких ви просто самостійно можете долучитись, навіть ні з ким не координуючи ці речі. Це перший момент. Другий момент, насправді, ми от майже кожну акцію закінчуємо одним закликом – ставати вірусом гуманності. Навіть якщо ви не підключаєтесь до наших акцій, ви можете поширювати ці ідеї серед своїх знайомих, ви можете, як мінімум, не ходити в цирки з тваринами, не купувати хутро, пояснювати знайомим, чому ви це робите, і це вже буде надзвичайно важлива робота. Тобто починати з того, щоб не носити хутра, не ходити до контактних зоопарків, не ходити до цирків, дельфінарів. Що ще мені робити? Ви можете, знаєте, ключове насправді задумуватися. Чи просто купувати, наприклад, котика з гарною породою, чи йти все-таки до притулків? Раз ви вже задали таке питання, то, звісно, радимо йти до притулків. Тому що коли в притулках утримуються тисячі тварин в Україні, і ви можете врятувати життя тим, що ви візьмете когось додому, то, звісно, краще брати тварину з притулку. Більше того, у вас буде унікальна порода, бо коли ви берете тварину з притулку, то, як правило, ви берете тварину, яка одна в єдиному екземплярі існує на цій планеті, і це дійсно дуже круто. Більше того, з розведенням породних тварин в Україні величезна проблема, тому що ці тварини часто стають таким інструментом народження. І сумного, ми знаємо, бачили навіть багато історій, коли окрема кішка чи собака переживала десятки кесарєвих просто протягом свого життя, тому що була таким інструментом
постійного заробітку. А якщо говорити про притулки, багато є шахраїв, які прикидуються тими людьми, які збирають кошти до притулків, які збирають якусь матеріальну допомогу. Як знайти дійсно правильний притулок, якому можна допомогти, якому не страшно віддати власні кошти, до якого не страшно привезти, наприклад, ту саму їжу для тварин, і куди звертатися до них? Ну, по-перше, є два інструменти. Перший – формальний, другий – неформальний. Формальний – ви маєте, як мінімум, перевіряти, чи зареєстрований цей притулок якимсь чином, куди ви скидаєте гроші. На жаль, і, в принципі, це реалії України, далеко не всі притулки зареєстровані. Тому є момент просто довіри, і тут ви маєте зрозуміти максимальний цей крок, який ви маєте зробити. Ви точно не варто допомагати місцю, в якому ви жодного разу не були. Тому якщо ви приїжджаєте в притулок, ви принаймні побачите на власні очі. Зараз є чудовий такий інструмент, як Google. Можна вбити в Google адресу цього притулку. Я зазвичай перевіряю ще по номеру телефону. І в багатьох випадках, коли це шахраї, то у вас випадають просто купа статей, в яких люди вже діляться інформацією про те, що це якісь недоброчесні люди в цьому притулку. І якщо ви вже знайшли місце, якому ви довіряєте, то просто підтримуєте його, не розпиляючись на різну зовсім допомогу, тому що зараз найбільша криза – це криза довіри, насправді. Тобто допомога повинна бути все-таки адресною? Цілонаправлено в одну сторону. Якщо мова йде про фінансову допомогу, то певно, що так. Я взагалі прихильник того, щоб допомагати не тільки тушити пожежі, але й прибирати наслідки. Це, власне, те, чому UAnimals в першу чергу займається спробами змінити законодавство, тому що поки у нас не буде відповідальності власників, проблему притулків ми не вирішимо ніяк, тому що це постійний потік. Он в притулок Сіріус ледь не щодня підкидають просто тварин під ворота, привозять їх, тому як би швидко люди не забирали цих тварин додому, будуть знаходитись ті, хто будуть викидати тварин на вулицю. Супер, дуже дякуємо вам за цю розмову, за те, що ви робите. Будемо продовжувати слідкувати за вами і бажаємо усім глядачам приєднуватися до UAnimals.